Більше 500 осіб брали участь у служінні Міжнародного біблійного коледжу Першотравенську, де зафіксували спалах коронавірусної інфекції. Із них близько 200 – мешканці Дніпропетровщини, які зараз перебувають на самоізоляції під контролем правоохоронців і медиків. Станом на 9 квітня у Першотравенську підтвердили 27 випадків зараження коронавірусом. Поширення захворювання пов'язують із діяльністю біблійного коледжу. 8 квітня поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням. У приміщенні провели обшук та вилучили речові докази. Наразі триває досудове розслідування. Встановлено близько 20 осіб, які контактували з цими людьми. Також поліцейські збирають дані щодо їх осіб, більшість з них вже встановлені. І з ними будуть найближчим часом і вже з деякими підписані інформаційні згоди на самоізоляцію.